Студентка Марина Грицайко хоче вакцинуватись від грипу. Каже, що зараз у пошуках вакцини у Хмельницькому. Зайшла у різні аптеки, але там вакцини не виявилось. Запиталась, коли ж вони будуть. Вони кажуть, ближче до жовтня, але чи будуть вони? Завідувачка рецептурно-виробничого відділу однієї з хмельницьких аптек Ілона Точинська розповідає, що відвідувачі з перших днів вересня цікавляться наявністю вакцин від грипу. За її словами, у Хмельницькому їх зараз немає. Вакцини відсутні у постачальників. Ми завели електронну чергу. Бажаючі є. На ваксі грип приблизно десь до 30 чоловік, а на Джесі Флю десь до 10 чоловік стоїть в електронній черзі. На даний момент є військовий стан, але це не пов'язано з тим, що їх ще на даний момент немає. В тому році така сама була ситуація. Ми десь отримуємо орієнтовно вакцини кінець вересня, початок жовтня. Цьогоріч, як і у попередні роки, в аптеках очікують на дві вакцини від грипу, каже Ілона Точинська. Ваксігрип – це є французька вакцина від грипу. Вона діє на 4 штами віруса грипу. І також Джесіфлю на 3 штами. Це є Нідерланди виробник. Орієнтовна вартість однієї вакцини ваксігрип в тому році 310 гривень, а Джесіфлю була 290 гривень. Але яка буде вартість в цьому році, на жаль, поки що не знаємо. За словами сімейної лікарки Світлани Кмецінської, вересень – час для початку вакцинації від грипу. Пацієнти вже дзвінки ми вже одержуємо і чекаємо вакцину. Чекаємо вакцину, коли вона поступить і вже будемо вакцинувати. Один протипоказ, допустимо, температура в даний період. А так через 5-6 днів вже можна прививатися від грипу. З перших ознак респіраторного захворювання лікарям складно одразу визначити – це грип, вірусна інфекція чи ковід, каже директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко. Тому в першу чергу виключається ковід. Зробити тест на грип ми не маємо такої можливості і немає необхідності, тому що, в принципі, лікування і ведення пацієнтів чи з респіраторним захворюванням гострим, чи з грипом майже ідентичне. Ми вакцинувати пацієнтів поки що не маємо чим. Для того, щоб виробився імунітет, треба від 14 до 21 дня. Зробити щеплення від грипу можна у кожній амбулаторії сімейної медицини, каже Людмила Головко. Взагалі-то перед тим, як її придбати, треба підійти до сімейного лікаря, уточнити і взяти рецепт на вакцину грипу, тому що без рецепту цю вакцину аптеки не відпускають. Сімейний лікар порадить саме, яку вакцину, тому що ми, напевно, очікуємо грипу А, який був у минулому сезоні, яку вакцину, напише рецепт і йде пацієнт і купує цю вакцину в аптеці. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.